Отримувати довідки про доходи, переоформлювати закордонні паспорти та заповнювати заяви на субсидії мешканці Дніпропетровщини тепер можуть швидко та зручно в онлайн-режимі на порталі iGov.org.ua. Над його створенням більше 3 місяців працювали волонтери з усієї України. До кінця року збираються зробити послугу доступною і для мешканців інших регіонів. Наш кореспондент Юлія Крива цікавилася особливостями отримання документів через інтернет. Стояти у довжелезних чергах, аби оформити субсидію, отримати закордонний паспорт чи взяти довідку про доходи мешканцям регіону тепер не треба. Зручно та швидко це можна зробити в онлайн-режимі на порталі державних послуг iGov.org.ua. Уходить якась неопределеність, уходять якісь непонятні причини відказів по предоставленню услуг, тому перевод на електронні рельси – це найголовніший, мабуть, інструмент на сьогодні в Україні по боротьбі з корупцією. Друге – це, звісно, ефективність роботи непосередньо госслужащих. Ну и третье, это, конечно, экономия времени гражданина. Одно дело зайти на какой-то сайт и сделать несколько кликов, а другое дело идти куда-то с утра занимать очередь. Незабаром у электронный формат збираються перевести близько 80% усіх державних послуг. Переконують, процес обробки документів прискорюється чи не на третину. Вже найближчим часом, очікуючи переваги нової онлайн-послуги, сповна оцінять, зокрема, бажаючи отримати субсидії. Процес для них максимально оптимізували. Заповнюєш заяву на порталі iGov.org.ua, за потреби виправляєш помилки і відправляєш. Її розглянуть протягом 20 робочих днів. В момент, коли ми от зараз перевели цю услугу в електронний вид, це означає, що фактично ми позбавили себе від гигантского объема простого ручного труда по переводу написанного ручкой в электронный вид. То есть фактически форма, которая разработана на этом портале, она полностью совпадает с той формой, которая отправляется в Киев. Тепер у мешканців регіону є вибір – витрачати дні на отримання необхідних довідок та подання заяв, чи швидко та просто зробити це через інтернет. Сучасні технології мешканці регіону все ж таки цінують більше, бо область вже зараз є лідером за кількістю та якістю впроваджених електронних послуг. Юлія Крива, Володимир Черенков, новини 11 каналу.